Olga, give him clonazepam. Mr. President. Russia, what about us? We are presenting this campaign. It's called War is Peace. Is this campaign targeting war veterans? No, they're not our target. We address those young, healthy boys who gladly sacrifice a leg or an arm for their president, Vladimir Putin. During the war with Ukraine? Сильно, прям дуже багато символічних якихось речей, які домурав тебе просто про. Я відчуваю, коли чую ім'я цього побутка Путін, безвихід якогось, злість, ненависть, огида, страшна огида. Я би взагалі подивився цей фільм. Мені здається, що тут буде якийсь інший меседж, просто це якесь як розвінчування міфу. Я думаю, що українцям такий фільм може підняти настрій. Mr. President, one, two, three, and up. Бачити, висвітлювати його як слабку, нікчемну особу. Я вважаю, що потрібен такий фільм, де оцей Путін немічний, такий не в змозі, ну, де він отримає все, на що він заслуговує. Ну. Перші сцени, звісно, аж кайфуєш, коли таке бачиш. Вважаю, що він і так вже обісраний, десь там валяється в своїй обісраній країні, тому, в принципі... Люба нотка позитиву. Дуже добре, що знімають такий контент саме на західного споживача, на західний ринок. Людина, яку я ненавиджу більше всього на світі. Ану, а що хочеш, щоб він вже скоріше здох? Сьогодні ми жили нормально, а завтра вже ми розбираємо завали і виймаємо мертвих людей, дітей, жінок, ось тут виймали. Намагаєш допомагати? Коли чоловіка витягнули з-під завалів, він плакав і просив, дістаньте там, що моя жінка і дитина. І їх дістали, але вони загинули. Те, що відбувалося в Маріуполі на Азовсталі, це було жахливо. Це було, я не знаю, там чистилище для... Цих воїнів, які тримали оборону. Я із Маріуполя, і я втратила найдорожчу людину – батька. Втратила свій дім, своє місто, ну і якось увесь світ рухнув. Минулого року я втратила близьких. Це, як сказав, мій загиблий побратим, мій загиблий командир. Це найважливіша пригода в нашому житті. Це взагалі найяскравіший момент нашого життя. Я навіть не знаю, я не суддя, я не Бог, щоб визначати, яка кара тій чи іншій людині, хоча, можливо, його людиною назвати важко. Мабуть, такої кари для цієї людини світ навіть ще не придумав. Я відчуваю, що це не людина, а якась тварина. Хай вирішують люди, які відсудять, якщо він наживе, звісно, до осуду.
Що б я зробила? Плюнула б йому обличчя, чесно, і все. Мені хочеться просто рясно висякатися, і оце, що є, от це в руці, взяти і розмазати по морді, по його пиці. Я б йому побажав прожити стільки життів, яких він відняв, щоб він з кожним цим життям відчував ту біль, яку він завдав кожному з нас. Тому я мріяла, щоб його спіткала така доля, як Муссоліні та його дружину на площі Лорето в Мілані, якщо хто знає, до речі. І щоб також, як і в тому випадку, збереглася така світлина, потім іншим поколінням було б зась робити от такі от геноциди. Я виражаю через підготовку офіцерів, які виконують завдання і знищують росіян, які вторглись на нашу землю. А росіянам, ну, ось ваш цар, ось ваш імператор, той, за ким ви так сліпо слідуєте. Ні, ну там говорити нема з ким, то просто придушив би голими руками. Тоді б цієї війни не буде. Якби ця війна, вона фактично забирає в нас життя, вона забирає в мене молодість. Мені хочеться, щоб цю людину дали на самосуд тим матерям, які втратили своїх синів, дружинам, які втратили чоловіків і хлопцям, які втрачали своїх побратимів на очах, які були без рук, без ніг, щоб вони з ним поговорили. The Satanists are preparing for a war that will never happen. I believe this will culminate in a nuclear strike. This is the most probable scenario, Mr. President. Самое невероятное, что в конце концов все это закончится ядерным ударом. And what about our soldiers? Our polls indicate that Russians need the image of mass extermination of our own people to foster resilience and national unity. But we will go to heaven, while they will simply vanish. Така кара, як залишить його, щоб він бачив, чув, але відрубати всі руки, ноги, посадити його в якусь кімнату, щоб все це бачили, в стікляну, кормити якимись там пігулками, щоб він не здох, і дати йому бачити, як люди на нього дивляться, тому що смерть для нього – це милість ще. Він повинен страждати все життя. Тут, а потім ще й в вічності. Я вважаю, що найтемніші часи попереду, і буду робити все, щоб вони не були настільки темними, наскільки це можливо. І я ввечері їхала по справах в місто, і стояв на зупинці військовий хлопець молодий, дуже красивий, з великими блакитними очима. І він був повністю екіпірований, у нього була, ну, в нього був військовий рюкзак, і там каремат. І побачила, що там все, що треба військовому для його життя. Не зрозуміла, куди він їде. Я подивилася в його очі, вони були такі глупі, такі красиві. Це були очі нашої країни, нашого народу. Я розуміла, що він їде помирати за свою батьківщину. Це було дуже боляче. Я зрозуміла, що ми не їдемо.